Найменша виборча дільниця на Тернопільщині знаходиться за моєю спиною. Сюди, у приміщення колишнього медпункту, приходять люди, щоб проголосувати. Після літургії до виборчої дільниці прийшла 78-річна Вероніка Висоцька. Хочемо, щоб було нам трошки ліпше жити. А саме головне, хочу, щоб мені докторка приходила. Проголосувала жителька села Цицури Марія Басараба. За добро, бо ми є бідні, ми не маємо нічого тут. За процесом голосування стежать 9 спостерігачів від 6 політичних партій. Порушень, пов'язаних із виборчим процесом, не зафіксували, розповіли спостерігач від кандидата в президенти Руслана Кошулинського Надія Зозуля і спостерігач від кандидата Ольги Богомолець Богдан Лесів. Для голосування на дільниці буде залучено 28 виборців. Голосування за місцем перебування, людей, які не годні самі постійно пересуватися, 11 чоловік. О 12-й годині троє членів дільничної виборчої комісії та троє спостерігачів вирушають із переносною виборчою скринькою до людей, які голосують за місцем перебування. Заходимо у першу хату, де мешкає незрячий чоловік Федір Коцур. Проголосувати йому допомагає дружина Ганна. Чоловік каже, про кандидатів у президенти дізнавався з телебачення. По телевізору балакав, слухаю трохи, телевізор. Далі йдемо до хати найстаршої мешканки села Цицури, 95-річної Стефанії Кенцюр. Хочу за Україну голосувати ще. Порушень громадського порядку на дільниці не було, не на камеру розповів поліцейський Нацполіції області Вадим Шаповал. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини.